На килимі борець української команди Дмитро Міло з Тернополя та Денис Сенєдінський з команди Молдови. У сутичці, яка тривала 2 хвилини, з рахунком 8-3 переміг українець Дмитро Мілов. Він дуже сильний, бо з ним неудобно боротися. І ми, як сказати, ми однаково боремося, і нам важко разом боротися. Денис Сенєдінський з Молдови розповідає, чому програв. Ошибся, і суперник став лучший. Помилився, і суперник став кращий. Ми з ним уже один раз боролися у Сербії, теж на Лізії, там я виграв, а в цей раз я програв. На другому килимі зійшлися Станіслав Стоянов з Румунії, який з рахунком 6-4 переміг суперника з Хорватії. Поєдинок був не самим складним на цих змаганнях. Усе ще попереду. Думаю, я просто технічно сильніший, а в іншому ми були майже одинакові. В основному ми були приблизно рівні. Змагання відбуваються за круговою системою, розповів суддя Олег Собчук. Кожна команда бореться з командою, наприклад. Якщо 5 команд, то вони всі між собою переборюються. Я бачу, що Угорщина привезла практично збірну, чесно кажучи. Хорвати привезли столицю Загреб. Збірна України складається з найкращих із частини найкращих тернопільських, які є призерами чемпіонатів України і учасниками вже чемпіонатів Європи. Досить високий рівень. Я впевнений, що відсотків 10 спортсменів тут є учасниками чемпіонату Європи, який був цього року. І впевнений, що частина цих учасників буде приймати участь наступного року в чемпіонаті Європи і всесвітніх іграх. Третій етап командних змагань присвятили 50-річчю Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи греко-римської боротьби, повідомив директор школи, головний суддя змагань Андрій Телебан. За його словами, українська команда після 2 етапів Ліги Європи посідає 1-е місце. Повинні би виграти, в тройку сильнішим мають попасти, тому що буде 4-й етап, це у нас 3-й етап в місті Тернополі, 4-й етап буде в Угорщині. І з цих всіх 4 етапів буде відбиратися в очках кращі 4 команди, і фінал вже буде в Монако, відбудеться в кінці жовтня. Приз основний, щоб попасти в фінал. Під час церемонії відкриття змагань, яка відбулася о 13-й годині, учасників привітав Народний театр танцю «Посмішка». Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.